вітаю! Відкрити продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події понеділка 10 травня та святкових вихідних – далі у випуску. Зберігаємо і шануємо, як на Дніпропетровщині пройшли урочистості з нагоди Дня пам'яті і примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій. Про нього знімали фільми і писали книги ще за життя. У Межівському районі встановили меморіальну дошку в пам'ять про легендарного розвідника та почесного громадянина Дніпра Євгена Березняка. На фестивальному причалі дніпряни та гості міста підписали майже 200 листівок. Так дякували героям усіх часів. Будемо з хлібом. Експерти прогнозують вдалий врожай 2021-го, попри тривалі весняні холоди. Рідні стіни допомогли. 14-річні хокеїсти Дніпра вибороли срібло чемпіонату України. Про це та інше більш детально. 8 травня в Україні відзначили День пам'яті та примирення, а 9 травня пройшли урочистості з нагоди 76-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Долучилася до пам'ятних заходів і Дніпропетровщина. Нащадки подякували героям за життя і схилили голови в пам'ять про їхній подвиг. Війна забрала життя мільйонів українців, серед них і тисячі мешканців області. У Дніпрі квіти пошани лягли до монументу у парку пам'яті та примирення. Этот день для меня значит очень много, если не все. Это день большой, самый светлый, с ноткой грусти, конечно, потому что нет многих, в том числе и моего дедушки, который ушел в 41-м на фронт. 8 травня – День пам'яті та примирення, 9 травня – День перемоги світової над нацизмом. Це великі визначні дати, тому що Друга світова війна, як найкровавіша війна в історії, да, і українці зробили в неї один із найвеличніших внесків. Да. Багато мільйонів людей загинуло, багато мільйонів українців постраждало внаслідок цієї події. І ця визначна дата, вона спонукає громадське суспільство якби об'єднатися заради миру, заради перемоги, заради вшанування пам'яті всіх загиблих. А на фестивальному причалі у Дніпрі писали листи подяки героям. Тут встановили дошку пам'яті, де усі охочі 8 і 9 травня могли написати слова вдячності героям різних часів. Акція називалася «Герої Дніпра. Пам'ятаємо». Ось така листівочка, ось така ручка, де кожен може написати побажання, вдячність всім героям минулих часів, нинішніх часів, всім тим, хто боронить наше місто і боронив наше місто від ворогів. У перший день ініціативи, попри зливу, люди залишили понад сотню листівок та малюнків. Теплі побажання писали на спеціальних картках із зображенням маку – символу Дня пам'яті та примирення. По завершенню акції усі письмена передали до Музею історії Дніпра. 9 травня обійшлося без ексцесів. Поліція Дніпропетровщини зареєструвала 9 повідомлень про порушення порядку. Зокрема, поліціянти склали один адмінпротокол за носіння георгіївської стрічки. За 6 фактами розгляд триває, ще за 2 інформація не підтвердилась. Загалом, з нагоди Дня перемоги в області пройшло понад 30 масових заходів, у яких взяли участь майже 5 тисяч людей. Там вартували понад 1500 поліціянтів. Майже 500 військовослужбовців Нацгвардії і курсантів Університету внутрішніх справ. Вони супроводжували колони учасників автопробігів, охороняли безпеку у громадських місцях та контролювали дотримання карантинних правил. Він завадив гітлерівцям знищити Краків і тим самим зберіг життя сотень тисяч людей. Про нього знімали фільми і писали книги ще за життя. Це все про легендарного розвідника Другої світової війни – дніпрянина Євгена Березняка. Саме з нього писали кінообраз майора Вихора. А в мирному житті до і після війни він був вчителем математики. Пам'ять про свого земляка до сьогодні бережуть і в школі, де пройшли його перші педагогічні роки. Більше про Євгена Березняка розкаже наша Руслана Козиряцька. Цю зустріч майже 50 років тому Валентина Чорна пам'ятає так, наче то було вчора. Ось та вчителька, що запрошувала на зустріч з учителями Веселівської восьмирічної тоді ще школи.
А це жінка гуртає альбом, де вона поруч зі знаменитим розвідником Євгеном Березняком. Розповідає, його візит до села, де вчителював ще до війни, був ледьве не авантюрою. Молоді веселівські вчительки зірвалися до сусіднього міста, куди герой приїхав на зустріч. Людей на ній було чимало, але сміливиці в натовпі не розгубилися і запросили Євгена Березняка у гості. Приємний чоловік, невисокого зросту. Він так усміхнувся, зрозумів, пригадав. А потім твердо сказав: «Я приїду». То була чи не головна подія 1974 року, згадують веселівці. До місцевої школи, де Євген Степанович викладав математику у 33-34 роках, подивитися на легенду збіглося чи не все село. Люди ж зразу ж один одному ж розказали, і всі ж його ж по чутках і знали, що хто це він і що це. Євген Степанович зрадів, а ще зустріч була в його з колишнім учнем. До війни він вчителював у сільських школах рідної Дніпропетровщини, потім у Львові. Там Євгена Березняка і застала Друга світова війна. Він закінчив школу розвідників, воював у підпіллі. А в 1944-му його призначили головою розвідгрупи «Голос» у Вісло-Одерській наступальній операції. Наприкінці серпня розвідники мали перешкодити нацистам підірвати Краків. Виконуючи завдання, Березняк потрапив до рук гестапівців, але дивом втік і передав командуванню фронтом радіограми, які врятували польське місто і його мешканців. Ми дали схему цього плану замінування, і наші воїнські частини проникли іменно з тої сторони в Краков, де розполагався цей форт. И еще тогда, когда Краков был занят гитлеровцами, этот форт, этот центр был взорван нашими минерами. Але 9 травня 45-го Євген Степанович зустрів у фільтраційному таборі НКВС. 20 років його подвиг замовчували, аж поки секретні документи не потрапили до рук журналістів. А потім вийшов знаменитий фільм «Майор Вихор». Прототипом головного героя став саме Євген Березняк. Пам'ять про нього на рідній землі бережуть. І цьогоріч у День пам'яті та примирення зусиллями волонтерів веселівську школу прикрасила меморіальна дошка на честь Героя України. Березняк отримав Героя України, тільки України, не Совєтського Союзу. Перший, найбільший награду і орден, найвисоку награду Польщі отримав Березняк за свій подвиг по спасенню Кракова. До 65-го року це умалчувалось. В цьому випадку з пам'ятною доскою ми зробили. Ми ні в кого нічого не просимо, можемо, робимо. Пам'яті легендарного розвідника у школі щороку присвячують і виставку до Дня перемоги. Тут документи, фото і книги авторства Євгена Березняка, воєнні мемуари, педагогічні праці. Їх передають з покоління в покоління, кажуть школярі. Така пам'ять дуже важлива для молодого покоління, адже якщо не знати свого минулого, то немає вашого майбутнього. І пам'ять про Євгена Степановича бережуть в школі. У нас є буклети, альбоми, навіть є книга з автографом Євгена Степановича. Легендарний розвідник всього рік не дожив до свого вікового ювілею і до останнього дня мав чудову пам'ять. А секретом свого довголіття називав працю і любов до життя. І дуже сподівався, що цей рецепт візьмуть на озброєння і наступні покоління. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». «Мене переїхав танк» – це історія ветеранки Другої світової війни Лідії Демченко з Олександрополя, що на Дніпропетровщині. Жінка з перших днів потрапила на фронт та пережила полон. Та попри всі лихоліття, зуміла вистояти і не втратила жагу до життя. Своїми секретами вона поділилася із нашою Галиною Ізмайловою. Лідії Демченко 97. До Другої світової працювала у львівській лікарні медсестрою. А як почалася війна, пішла на фронт рятувати солдатів. Тоді їй ледь виповнилося 18. Виносила поранених із поля бою. Тут же й перев'язували, й оперували. Страшно було. Таке щось запомнила, воно й не перший ранений був. Що хлопчика молодого поранили, ну мені ж то те не гукнули, вже бойці принесли його. А він, пробачте, оце тут його вирвано прямо було, а молоденький такий. Та найстрашніше було, пригадує Лідія Григорівна, коли з подругою довелося тікати та ховатися від загарбників серед поля в окопах. І почули ми, що йдуть танки, і мене танк переїхав. Я в окопі, а воно ж як їхав він трошечки із стінки сунув і придавив тільки мені тими снопами. Прийшли німці,
Вони відкидали вже її, це вже після вона розказує. Відняли, витягли. Ага. А вона каже, я їм розказую, знаю, де показую. А він каже, на тим, якась, автоматом, де я лежу. А вона каже, я як закричу. І він каже, видно, щось чи поняв, чи що. А тоді відкидали, вилізла я, і оце мене там забрали. Повернувшись з полону, після війни Лідія Демченко продовжила працювати медсестрою у рідному Олександрополі. Тут вийшла заміж та виховала 4 дітей. Має онуків та правнуків. Мама строгая. Она с нами не больно нянчилась, скажем так. И мама на работу ходила, и хозяйство было, тяжело было. Но мы были более самостоятельны. Мы рано стали помогать, стали рано зарабатывать, сами идти. Ну нічого, брат закінчив інститут, я закінчила інститут, сестра вивчилась. Нині Лідія Демченко живе із донькою, але й досі порується по господарству, трудиться на городі. Зізнається, дожила майже до 100 завдяки доброму гумору, тож радить усім жартувати і радіти життю, попри будь-які негаразди. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дякуємо за перемогу, дякуємо за життя. 9 травня у Дніпрі відбувся традиційний автопробіг, присвячений 76-й річниці перемоги над нацизмом у війні 1941-1945 років. Акцію ініціювала політична партія «Опозиційна платформа за життя». Подробиці у нашому сюжеті. Сотня машин з прапорами і щасливі посмішки на обличчях. У Дніпрі вже вдруге пройшов традиційний автопробіг до Дня Перемоги. Його ініціювала політична партія «Опозиційна платформа за життя». Через карантин святкування не було таким масштабним, як зазвичай, кажуть організатори. Однак їм вдалося створити теплу і по-справжньому святкову атмосферу. День Победы – це праздник для цілих народів. Спасибо за победу, спасибо за життя. Ці слова написані на наших флагах. Ці слова, вони в наших серцях. А автопробег – це для нас з вами можливість створити праздник і виразити своє відношення к цьому дню, к цій даті. Серед учасників автопробігу і Андрій Гладкий. Він вже вдруге бере в ньому участь. Для мене це праздник душі, це благодарність нашим дідам, всім тим, хто приймав участь в освобожденні от нацистських захватчиків, в частності, міста Дніпра, всієї країни. Я іскренне благодарен. На фестивальний причал з'їхалося 8 автомобільних колон з різних районів міста. Тут, об'єднавшись у загальну колону довжиною у понад 2 кілометри, учасники автопробігу рушили набережною перемоги. Фінішував автопробіг поблизу меморіальної стели на бульварі Слави на житловому масиві «Перемога 6». Праздник 9 мая – це святой праздник для всіх нас. Наші отці всі пройшли це горнило. Мой отец дійшов від Курської дуги до Берліна, брав рейстаг, водружав там знамя. Тому я завжди вважаю, що должен віддати честь пам'яті в цей день. Автопробіг «Дякуємо за перемогу, дякуємо за життя» цього року пройшов у 14 населених пунктах області. Фінальна точка у Дніпрі мала символічне значення. Житло-масив названо в честь 30-річчя Великої перемоги. Я хочу пожелати всім нам, щоб і через десятки років в честь цієї великої перемоги називались міста, відкриття, житло-масиви. Я очень хочу, чтобы этой победе наши дети посвящали свои достижения. Те достижения, которыми и они, и мы сможем гордиться. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Присягнули на вірність. В Україні триває весняний призов. 8 травня присягу на вірність українському народові склали понад 70 новобранців 26-ї окремої Дніпровської бригади. Це призовники із Херсонської, Миколаївської та Одеської областей. Але тепер на півтора роки їх домівкою стане військова частина у Дніпрі, де вони вчитимуться боронити рідну землю. Загалом у квітні на строкову службу призвали із Дніпропетровщини понад 500 строковиків – від 18 до 27 років. Роль таких саме військ з Державної служби транспорту неможливо переоцінити. І той вклад, який вони вносять в оборону нашої держави, в підтримані її територіальної цілісності, просто неможливо переоцінити. Це дуже важлива присяга для молодих людей,
тому що їм доведеться захищати інтереси народу України, якщо, не дай Боже, таке станеться, захищати свої рідні міста, щоб взагалі, як то кажуть, був мирний сон в наших містах. Ця молодь сьогодні офіційно дає військову присягу. Плюс 449 захворілих на ковід виявили за минулу добу на Дніпропетровщині. Подолали недугу ще майже 400 мешканців області, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків у Дніпрі, Кам'янському, Нікополі та Павлограді. Загалом в Україні діагностували понад 2800 заражених ковід-19. Крім Дніпропетровщини, в антилідерах за поширенням коронавірусної інфекції – Донецька, Львівська, Київська та Харківська області. Ще півмільйона до України прибула чергова партія вакцини від коронавірусу «Сіновак» китайського виробництва. Літаки з препаратом зустріли в аеропорту Бориспіль. Про це у Фейсбук повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, Україна законтрактувала 1 мільйон 900 тисяч доз цієї вакцини. Вже понад 1 мільйон 200 тисяч доз ми отримали. Нагадаємо, після тривалих перемовин із компанією Pfizer домовилися також про постачання додаткових 10 мільйонів доз одноіменної вакцини. Крім цього, вже в липні-серпні наша країна має отримати перші дози вакцини Novavax. Зараз в Україні для імунізації населення використовують три препарати – AstraZeneca, Pfizer та Sinovac. Період дистанційне навчання затягнувся, тож для багатьох учнів вихід до школи 11 травня може бути непростим. Психологи радять батькам разом із дітьми проговорити переваги офлайн-науки. Серед них довгоочікувана зустріч з однокласниками і жива комунікація, можливість більше перебувати на свіжому повітрі та шанс підтягнути хвости вживу. Важливо, щоб дорослі не казали, навіщо це потрібно на короткий термін, адже скоро канікули, наголошують фахівці. Если брать аналогию проводить с прошлым годом, когда дети просидели, ну, грубо говоря, с марта до конца учебного года и вышли в школу в сентябре, им было очень сложно адаптироваться к новому учебному году, потому что, по сути, полгода дети сидели в изоляции. У них уже не формировались вот эти навыки коммуникации, и многие педагоги, многие детские психологи, родители отмечают, что в сентябре деткам было сложно начинать общаться, они отвыкли. Поэтому я думаю, что вот решение выпустить завтра деток в школу, все-таки организовать учебный процесс, в первую очередь связано с тем, чтобы дети перед окончанием учебного года, ну, условно вспомнили, что это такое вообще, как это ходить в школу. Займання загасили, пенсіонера врятували. Пожежа сталася в Самарському районі Дніпра. На виклик направили чергові відділення 3-ї пожежно-рятувальної частини. На місці вогнеборці встановили, що пожежа виникла в помешканні на другому поверсі двоповерхівки. На кухні двокімнатної квартири горіли домашні речі. Всередині пожежні знайшли 75-річного чоловіка. Постраждалого винесли із задимленої квартири і передали медикам. Чоловіка ушпиталили до Дніпровської лікарні номер 4 з попереднім діагнозом – отруєння продуктами горіння. Приборкують пожежу зранку. До займання на полігоні побутових відходів поблизу селища Богослав на Павлоградщині пожежних повідомили о 6:30. На місце направили чергових вогнеборців. За 3 години пожежу локалізували, але поодинокі осередки тління ліквідують і досі. Надто велика площа загоряння. По прибуттю було встановлено, що горить побутове сміття на площі 500 метрів квадратних. На гасіння пожежі було залучено 6 чоловік від ДСНС та 1 одиниця техніка та комунального підприємства «Затишне місто» 2 одиниці, 2 чоловіка. На даний момент спостерігається окремі осередки тління, відкритого вогню немає, продовжується гасіння. У Дніпрі заарештували нападника, який обікрав будинок та побив підлітка. Ним виявився 42-річний раніше судимий місцевий мешканець. 8 травня суд обрав зловмиснику запобіжний захід – 2-місячне тримання під вартою без права внесення застави. Чоловіку загрожує позбавлення волі від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Нагадаємо, злочин стався 6 травня в одному із будинків Новокадацького району Дніпра. Як встановили поліціянти, зловмисник
Вербівник вдерся до приватного будинку через вікно. Там відпочивав 12-річний хлопець. Він прокинувся від шуму та побачив невідомого чоловіка. Зловмисник відлупцював дитину та втік з награбованим. Постраждалого доправили до обласної дитячої лікарні у важкому стані. Травма больше была психологическая, нежели физическая. После дообследования мы трактуем диагноз как сочетанная травма, закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга и множественные ушибы мягких тканей лица и шеи. Перелом носа закрытый без смещения отломков. Медики надали постраждалому хлопцю допомогу. Того ж дня матір написала розписку та забрала дитину додому. Весняний день рік годує. Експерти прогнозують, врожай 2021, попри тривалі весняні холоди, буде вдалий. Кажуть, серед плюсів цієї весни – гарне зволоження ґрунтів. На Дніпропетровщині вже посіяли майже 130 тисяч гектарів ярої пшениці, понад 1000 гектарів вівса та 16 тисяч гороху. Найпопулярніші пізні культури – соняшник та кукурудза. Аграрії планують посіяти понад 900 тисяч гектарів цих рослин. Наразі вкинули в землю половину насіння. Щодо цін на хлібобуличні вироби, олію, цукор та гречку прогнози фахівців не тішать. Говорять, підвищення триватиме. Причина – здорожчання енергоносіїв та добрив. Це, перш за все, пов'язане з тим, що країни зараз запасаються продуктами харчування в зв'язку з тим, що побоюються, що можуть бути проблеми з забезпеченням населення. Тому і ціни і виросли. І вони далі продовжують рости. Більше за всього підросли ціни на цукор. Якщо раніше цукрового буряка висівалось мільйони гектарів, то ми от посіяли, вже зараз закінчилась кампанія посівна з цукрового буряка, 223 тисячі гектарів всього-навсього. 14-річні хокеїсти Дніпра – срібні призери чемпіонату України. Фінал змагань пройшов у палаці зимніх видів спорту Дніпра. На домашньому льоду команда Валерія Житника розбила галицьких левів і в серії булітів перемогла столичну крижинку. Із хокейними зірками поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 14-річний Максим Жовтяк веде за собою команду на розминку. Хлопець – один з лідерів хокейного клубу «Дніпро». На домашньому чемпіонаті України юний нападник закинув чимало шайб у ворота суперників. У фіналі його команда перемогла столичну крижинку і галицьких левів. Проте вирішальною стала гра з київським «Соколом». Була дуже хороша гра. «Сокол» вийшов настроєн, ми теж боролись до кінця. Вийшли на буліт, ну там уже як повезло. Хокей – це командна гра. Здесь треба діяти завжди сплочено. Вместе, и кто более друг друга понимает в команде, та команда и выиграет. У 6-річному віці Максима до хокейної секції привів дідусь, сам екс-хокеїст. Юнак розповідає, мріє стати профі. Як його хокейний кумир Євген Малкін, що виступає за океаном у команді Pittsburgh Penguins. Для нападаючого треба хороша техніка володіння шайби, скорость, і також хороше ігрове мислення, розуміння гри, щоб в будь-якому моменті ситуації швидко прийняти рішення і допомогти команді створити якийсь опасний момент. А ось Гліб Петров не тільки капітан дніпровської команди, а за своїм ігровим аплуа – захисник. Його визитівка – надійність і спокій. За це хлопця визнали найкращим захисником турніру. Неплохо відіграв, благодаря команді. Із-за того, що у нас не було такових зборів перед чемпіонатом, тому що не було зрозуміло, буде він чи ні. Неплохо показали себе, і я теж. На чемпіонаті України дніпровські хокеїсти зіграли 15 матчів. У підсумку здобули срібло, поступившись лише морським вовкам із Одеси. Тож підобічні Валерія Житника перевершили бронзові показники торішнього чемпіонату. Тепер, кажуть, наступна висота – золото. З одної сторони, це успіх. Як би гріх там обіжатися і жалуватися, правильно? Тому що друге місце і друге місце. Ну, були близькі і першого місця, немножко не вийшло. Тому маємо те, що маємо. Хокейний сезон в Україні вже завершений, проте юні гравці не поспішають на літні канікули. Незабаром хокейний клуб «Дніпро» виступить ще на одному всеукраїнському турнірі. Він пройде в Богуславі наприкінці травня. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 1000 українських панянок стали у 2021 році матерями-героїнями. Відповідний указ про присвоєння цього почесного звання до Дня матері підписав президент України Володимир Зеленський. У списку 1019 імен. Найбільше серед відзначених – мешканок Волині. На Дніпропетровщині звання мати-героїня отримали 33 жінки. Нагадаємо, це звання присвоюють матерям, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. До Дня матері українські військові, які знаходяться на передовій і не змогли привітати своїх матерів особисто, записали відео. У ролику бійці подякували матусям країни за любов та турботу і побажали міцного здоров'я та терпіння. Українські захисники переконані – головне – заспокоїти своїх найрідніших. Бо всі мами завжди хвилюються за своїх дітей, скільки б років їм не було. Мамо, бажаю вам міцного здоров'я. Тепла, любові. Люба матусь, так хочеться подякувати тобі просто так, за терпіння, безмежну любов. День матері – це особливе свято, яке нагадує мені про рідну та кохану людину. Дякую за кожен ваш день, адже не було у вашому житті дня, щоб ви не думали про своїх дітей. Мама, це наш ангел-охоронець, наш дім. І це були усі новини на сьогодні. Я бажаю вам міцного здоров'я та налаштування на робочий ритм після свят. Нагадаю, більше інформації ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, піклуйтеся про себе та своїх близьких. Та до зустрічі в ефірі!